7 на годинниках. До вашої уваги перші новини цієї п'ятниці. У студії Тетяна Буть, вітаю вас. Столичні лікарі борються за життя трьох постраждалих, які вижили після вибуху біля телеканалу «Еспресо». Нардепа Ігоря Мосійчука прооперували відразу після інциденту. В нього поранення рук, ніг, спини і живота. Тяжкі травми у політолога Віталія Бали, пошкоджені печінка і легені. Третя постраждала випадкова перехожа. В неї складна травма голови, в мозок потрапили осколки. Тим часом у столичній прокуратурі озвучили кілька версій щодо мотивів вибуху. Київ, вулиця Адама Міцкевича. Зовнішня камера телеканалу «Еспресо» фіксує, як з будівлі виходять троє чоловіків. За секунду лунає потужний вибух. Четверо постраждалих лежать на землі. Серед них нардепрадикал Ігор Мосійчук. Під час вибуху загинув перехожий, 36-річний Михайло Мормель. Він виявився підполковником МВС у відставці. Помер і 31-річний охоронець нардепа Руслан Кушнір. У чоловіка залишилася вагітна дружина і 4-річна дочка. У прокуратурі Києва заявили, він співробітник патрульно-постової служби полку особливого призначення «Київ-1». Стосовно Ігоря Володимировича вживали заходи безпеки. І органи внутрішніх справ, відповідно до покладених на них обов'язків згідно закону України, забезпечували цю безпеку. Тому при ньому був працівник поліції. Також під час вибуху постраждали нардеп Ігор Мосійчук, політолог Віталій Бала і перехожа 56-річна Надія Тарасенко, яка поверталася з роботи. В останньої тяжка травма голови, осколки потрапили в мозок. У прокуратурі Києва заявили, спрацював вибуховий пристрій, прикріплений до мопеда. На думку вибухотехніків, це була саморобна бомба, змонтована на базі автомобільної сигналізації. Використано близько півкілограма тротилу. Це був вибуховий пристрій направленої дії. Тому що оці от шкульки 7-міліметрові, вони пішли от з певним радіусом. Подію кваліфікували як теракт. Розслідування веде СБУ. Столична прокуратура розглядає кілька версій. Перша версія – це замах на вбивство Мосійчука, який було організовано спецслужбами Російської Федерації. Друга версія – це політична діяльність пана Мосійчука, його громадська позиція внутрі нашої держави. І третя версія замах на вбивство Мосійчука на особистому ґрунті. Водночас не відкидають у прокуратурі й інших версій, зокрема пов'язаних з політологом Віталієм Балою. Олександр Васильченко, Ліна Зеленська, Іван Митриченко, В'ячеслав Фролов. Новини, телеканал Інтер. Стріляниною по людях на осліп вирішив розважитися харківський студент. В місті черговий скандал. Там молодики з балкона квартири в центрі міста відкрив вогонь з пістолета. Його подвиги фільмували друзі і навіть виклали відео в соцмережі. Публікація викликала хвилю обурення. Журналісти повідомили до поліції. Хлопців вирахували швидко. У них в квартирі знайшли гільзи і пістолет, попередньо газовий. Всіх доправили до райвідділку. Затриманим близько 20 років. Стрілець, студент, контрактник факультету іноземних мов. Йому загрожує до 7 років тюрми. Один військовий зазнав поранення на Донбасі. Це сталося біля Пісків внаслідок гранатометних обстрілів бойовиками. Найгарячішою точкою на Донецькому напрямку залишається Авдіївська промзона. Там вночі російські найманці гатили з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Втім, найактивнішим ворог був на Маріупольському напрямку з 82-міліметрових мінометів, протитанкових гранатометів, стрілецької зброї. Противник вів вогонь по оборонця Гнутового, Водяного та Павлополя. Загалом 20 порушень режиму тиші. Спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер сьогодні з візитом у Києві. Про це заявив міністр МЗС Павло Клімкін. Поїздка дипломата позапланова. Ймовірно, Волкер зустрінеться з Петром Порошенком. Але офіційно жодна сторона не повідомила про деталі візиту американського гостя. Востаннє Волкер приїздив до України в липні. Тоді він особисто відвідав зону АТО. 400 захисників України вважають зниклими безвісти за період війни на Донбасі. Ідентифікація ще понад 80 тіл загиблих триває й досі. Військові кажуть, ця процедура досить складна, а розшукувати загиблих на окупованих територіях взагалі майже неможливо. Втім, минулого тижня пошуковці знайшли ще 6 тіл і напередодні зустрілися з родичами бійців, зниклих на полі бою. Крайній раз ми з сином спілкувалися 1158 днів назад. Сумна статистика.
син Вікторії зник під час виконання бойового завдання – вивозу поранених із Савур-Могили в серпні 2014-го. Пошуки тривають і досі, жінка каже, одразу ж поїхала туди, де її сина бачили востаннє. Практично слідчі дії проводили ми, тому що ми збирали всю інформацію, моніторили інтернет. Я особисто понаходила свідків всіх цих подій. Пошуками хлопців ніхто не займається, все відбувається просто формально. На слідчі дії нарікає Надія Петрівна. Обидва її сини були в АТО. Молодший, за офіційними даними, зараз у полоні. Його розшукують з лютого 15-го року. Саме тоді він був поранений у Дебальцівському котлі. І це єдина інформація, яка є в матері. Згодом її повідомили, сина знайшли, але мертвим. Збігся аналіз ДНК, утім знімок щелепи суттєво відрізняється. Мій старший син поїхав, каже, ну так, як я поїду ще раз Дніпропетровський, і привозить звідти фотографії, челюсть. Там жовта коронка, нас зразу запитували, не було в мого сина жовтих коронок в роті зовсім. Нас спасло тільки те, що в мене син пломбірував зуби, робив, і в нас залишилася отака фотографія. Люди в цій залі вже не перший рік шукають своїх рідних. На зустріч із представниками Міноборони прийшли з великими папками, де зібрана вся відома їм на сьогодні інформація. Їм намагаються пояснити, як саме шукають і як розпізнають загиблих. Під час бою або проведення виконання спеціальних завдань військовослужбовець пропадає або зникає, проводиться відповідна переговорна процедура з представниками так званих окремих районів Донецької та Луганської області. А якщо знайшли загиблим, ідентифікують не лише за результатом аналізів ДНК, а застосовують так званий комплексний підхід. Враховується одяг, документи, якісь особливі прикмети, якщо вони збереглися, стомат-формула та інше. Враховують, де саме зникла людина. І хоч у центрі з пошуку і звільнення зниклих безвісті визнають, що система не ідеальна, обіцяють. Пошуки не припинять, доки не знайдуть останнього зниклого бійця. Магда Кравяс, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Сьогодні в Україні День пам'яті. 80 років тому під час сталінських репресій в урочищі Сандармух масово розстрілювали інтелігенцію. Загалом 1111 людей. Серед них до 200 українців. Поети, письменники, художники та вчені. Знищений радянським режимом потенціал української нації. У карельських лісах загинули режисер Лесь Курбас, письменники Валер'ян Підмогильний, Микола Зеров, Микола Куліш, історик Сергій Грушевський. Їх назвали розстріляним відродженням. Коштом української діаспори на місці страти установлено пам'ятний знак убієнним синам України. Сьогодні в Сенаті Іспанії відбудуться дебати щодо обмеження автономії Каталонії. Депутати обговорюватимуть запровадження статті 155. Вона тимчасово позбавляє регіон самоуправління. Голова каталонського уряду Карлес Пучдемон застосування цієї статті назвав незаконним. На оголошувати дострокові вибори відмовився. Мій обов'язок у тому, щоб спробувати законно уникнути запровадження статті 155 Конституції Іспанії. Застосувати її постановив уряд країни. Однак це рішення є незаконним, зловмисним і несправедливим. Прошу Сенат ухвалити рішення, яке дозволить наново розпочати переговори з Каталонією. У новій угоді має враховуватися повага до закону і дотримання прав людини. Це забезпечить процвітання Каталонії. Папа Римський поспілкувався з екіпажем Міжнародної космічної станції. Сеанс відеозв'язку влаштували в Ватикані, розмовляли в прямому ефірі. Понтифік запитував у астронавтів про роль людини в Всесвіті, також обговорювали екологічні проблеми і роль Бога та любові у світі. Франциск сказав, давно хотів поговорити з космонавтами, просто з допитливості. Ваша святість, доброго ранку. Ласкаво просимо на борт Міжнародної космічної станції. Вас вітає екіпаж експедиції 5253. Доброго ранку чи добрий вечір. У вас там у космосі ніколи не знаєш, яка саме зараз пора дня. Надшвидкий автомобіль випробували в Британії. Інженери проєктували машину майже 10 років і нарешті показали, що вийшло. Болід розганяється до 1000 км на годину. Авто обладнане двигуном від винищувача. Якщо тести будуть успішними, наступного року інженери спробують встановити світовий рекорд. Розігнатися на понад 1228 км на годину. Бажаю вам приємного ранку п'ятниці і прощаюсь до 8.